Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Останній в цьому сезоні зимовий синоптикет вихідного дня вітає вас, глядачів 9 каналу. Готові прощатися із зимою? А не кваптеся, бо календарна зима і синоптичною не збігається. І за це можемо дякувати нашим предкам. Це вони рухали календар туди-сюди. Рік починався то 1 вересня, то 1 березня, а в результаті досувалися до того, що ластівочка тепер прилітає у січні, коли їй треба спати. Останньому зимовому синоптику можна і побурчати, правда? Але досить. Час дізнаватися про погоду. У Дніпрі 27 і 28 лютого пройдуть під знаком дощу. Він почнеться проти ночі суботи і з перервами литиме до першої половини неділі. Далі сухо, навіть вологість можна буде назвати низькою. Температура повітря в суботу від 1 до 6 градусів тепла. Буде кілька туманних годин, але тиск атмосфери нарешті нормалізується. Обидва вихідні похмурі і майже безвітряні. Марганець і Нікополь. Не ховайте дощовики, гумаки і парасолі. У вас дощитиме обидва дні. Температура повітря 27 лютого – 3-7 градусів тепла. 28-го – 3-5. У суботу атмосферний тиск у межах норми, в неділю знову надвисокий. І в неділю прокинеться північно-західний вітер. Дозволить собі пориви до 12 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг. У вас тепліше за інших, але так само волого. Дощ почнеться вранці суботи. На ніч зробить перерву, а з новими силами працюватиме зранку неділі. Вологість висока і помірна. У неділю вітряно – до 15 метрів за секунду. Температура повітря обидва дні у межах 3-8 градусів вище нуля. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. І у вас мокро і хмарно. Суботній дощ нудний і затяжний, недільний, веселий і короткочасний. Температура повітря від 2 до 5 градусів тепла. В суботу, увага, небезпечно на дорогах. У неділю повертається високий тиск атмосфери, тож слідкуйте за своїм здоров'ям. 28 лютого – останній день зими. Міжнародний день орфанних захворювань. Таким словом називають рідкісні хвороби, такі, що зустрічаються один раз на 2000 людей, не частіше. Взагалі цей день відзначають 29 січня, але він буває раз на 4 роки. Тож вийшла така гра сенсів. Рідкісним людям присвятили такий саме день. Орфанних захворювань сьогодні існує близько 7 тисяч, але є люди, які поки не можуть потрапити у цей список і отримувати допомогу від держави. А все тому, що їхні випадки одиничні для цілого міста або навіть країни. Зверніть увагу, у Дніпрі з початком темряви торгівельні центри і бульвари починають світитися різними кольорами – салатовим, рожевим, фіолетовим і блакитним. Так буде до кінця лютого, і це нагадайка про потреби особливих людей, які живуть поруч. З вами був останній зимовий синоптикет. До побачення! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!